Варварівка, берег неподалік зони відпочинку Вербочка. Офіційний сезон ще не почався, а на пляжі вже є люди. Ну, як часто? Зараз приходимо двічі на тиждень, а ось влітку кожного дня приходитимемо. Ми тут недалеко живемо. Взагалі супер. Ми минулого разу були, тут також працювали водолази. Ми зрозуміли, що тут чистять. Бійці 10-го взводу державного воєнізованого гірничо-рятувального загону закінчують обстеження дна пляжу прибій у Варварівці. Зараз водолази проводять контрольне обстеження. Основні роботи з очищення вже виконані. Витягуємо скати, бите скло, шматки арматури, цеглини. Щороку ми працюємо, і щороку дістаємо і дістаємо такі речі. В обстеженні дна беруть участь загалом 6 водолазів. Тобто на зміні є старший водолаз, який 2-го чи 1-го класу, більш досвідчений. Він слідкує за безпекою, щоб не було ніяких моментів. Веде документацію. Коли водолаз йде під воду, є старший спуску, який відповідає за все, а також страхуючий водолаз. Цьогоріч міською владою визначено 4 пляжі – Прибій у Варварівці, Чайка у Корабельному районі, берег мікрорайону Намив та Стрілка у Центральному районі. Сьогодні на Стрілці встановили рятувальний пост, але поки він не працює. На рятувальній вежі чергуватимуть старші зміни, а також 2 матроси-рятувальники. І кожного дня тут чергуватимуть з 1 червня по 31 серпня. Після очищення дна водолази вимірюють глибину, встановлюватимуть буї, які визначатимуть і межі пляжу, і межі, куди запливати не рекомендують. Купатися не збирається пан Віктор. Чоловік щодня приходить на Стрілку. Каже, і без пірнання в річку йому тут подобається. Раніше купався, але зараз щось брудна вода, тому ось душ, чим зручно, тут є душ. Коли є душ і не треба лізти у воду, можна позасмагати, можна відпочити. З транспортом немає проблем. Так що... Парк «Перемога», на території якого знаходиться пляж «Стрілка», перебуває на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». До 1 червня все буде готово, розповів інженер підприємства Ілля Гіржев. Іде облагородження душевих кабінок, чистка, покраска та установка душевих кабінок, покіс трави та чистка пляжу. Забори води в акваторіях пляжів ще не робили. Це відбувається або за температури води вище 18 градусів, або з 1 червня. Перші результати аналізів будуть на початку червня, розповів Олександр Ігнатенков, заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.